Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску хочу вам розповісти одну дуже показову історію про проросійського найманця, якого спіткала тяжка доля. Тут будуть розповіді і про те, як він воював проти України, і як він виступав проти фашизму і одночасно дружив зі справжніми нацистами, і про наркотики, і про українську, так би мовити, українську православну церкву Московського патріархата. Одним словом, про русський мир. У меня есть русский корень. Я всегда люблю Россию, его культуру, народ. За это я уже говорю по-русски, например. Цього чоловіка звати Рафаель Лусваргі. Ви про нього вже колись могли чути у новинах. Коли почалась російсько-українська війна, то він поїхав воювати проти України, з Бразилії прилетів, щоб воювати проти нас, і вступив у ряди так званої ЛНР. Ну, я не приїхав здесь ніхто не вбивати, я приїхав здесь тільки зажжати наш народ. І ще раз, бразилець летить із Бразилії в Україну, на український Донбас, для того, щоб воювати за Росію проти України, і при цьому він каже, що приїхав захищати свій народ. Тепер я чув все. Это Київський гунт, который прибуває у фашиста і найомник, это делает він наша земля. Лусваргі приїхав боротись проти фашистів, але якось так сталося, що його товаришем там по війні проти України став такий собі Мільчаков, який є відкритим неонацистом і цього, власне, не приховує. Пізніше, коли Лусваргі вже сидів у українській тюрмі, він на Мільчакова навіть скаржився. Когда моє отделение, которые на их слова полностью обезьяны из Юга Америки, это сильно обидели всех бразильцев. Але для окупантів, такі як Мільчаков, це герої. Якось дуже показово виходить, погодьтесь, ті, хто кричать про фашизм в Україні, насправді самі є неонацистами і цього абсолютно не приховують. Лусваргі ж повоював проти України, отримав поранення і повернувся назад до Бразилії. Але на цьому його історія тільки почалась, тому що тут включилась наша Служба безпеки України та виманила його просто в Україну. А це вже аеропорт Бориспіль. Лусваргі вже не такий упевнений і не всміхається. Герой цього випуску виявився людиною не дуже кмітливою і з не дуже високими розумовими здібностями, хоча чого ми б ще очікували від любителя руского міра, а тому він полетів в Україну, де був у розшуку не з пустими руками. Він із собою взяв докази участі у війні проти України. Докази про участь у боях Лусваргі привіз прямо в Україну із собою, мабуть, хотів додати це до свого резюме. Після того Лусваргі в Україні судили, дали йому 13 років позбавлення волі, але апеляційний суд скасував його вирок і відправив справу на повторний розгляд у суд першої інстанції. Притому йому змінили запобіжний захід із тримання під вартою на особисте зобов'язання. Ну, мабуть, тому що він не був добровольцем, волонтером або активістом. Далі він хотів залягти на дно і сховав. Його прийняли у себе представники тієї самої російської православної церкви, яка називає себе Українською православною церквою Московського патріархата. І сховали його у одному із монастирів Києва, але про це дізнались журналісти. Ви Рафаель Лусваргі, правильно? Ви воювали на стороні ДНР. Ситуація набула розголосу, і Лусваргі почали шукати вже небайдужі громадяни, які його знайшли і повели прямісінько до СБУ. Серед тих, хто його тоді ловив, був і мій друг Сергій Філімонов. В травні 2018 року нам стало відомо, що терорист-комуніст, який воював на боці Русні, знаходиться у нас в Голосіївському монастирі. Ми відразу поїхали для того, щоб його затримати. На жаль, не встигли. Він поїхав шукати захисту в бразильське посольство на Подолі. Ми приїхали туди, але він звідти або втік, або його не пустили, я не знаю. Але я вів на той час стрім в Фейсбуці, і наш знайомий музикант, який жив недалеко, подзвонив Назарію Кравченку, сказав, що так, сєпар знаходиться в нього в під'їзді. Ми пішли за адресою, його скрутили і прийняли рішення вести через вулиці Києва по Андріївському звозу, по Володимирській, прямо в СБУ. До слова, у Сергія також є свій YouTube-канал, тому обов'язково підписуйтесь на нього, посилання буде в описі до цього відео. Ну і не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути лайки до цього відео та залишати свої коментарі. Терориста вам привели. А, ми бачимо. Можете, будь ласка, Богдана Петровича, генерал Петровича.
Давай, ми хотіли давати нам питання, як ця людина опинилася на волі, як ця людина лютня місяця жила в Києві, в монастирі, і чому ми маємо його шукати, а не ви? Після того Лусваргі почали повторно судити, але, що дуже цікаво, його адвокатом виступив такий собі Валентин Рибін. Служба безпеки вела з ним переговори, заманювали його в Україну. Рибін – це людина досить відома. Він постійно захищав то беркутівців, то колаборантів, які 2 травня 2014 року в Одесі намагались утворити Одеську Народну Республіку, то тих, хто воював проти України, і усіляких різних терористів. Притому Рибін дуже поважає Путіна і не визнає, що Крим – це Україна. І ви не повірите, зараз Рибін є партійцем Толіка Шарія. Я вже неоднократно говорив про те, що я підтримую Анатолія Шарія і його політичну силу партії Шарія. За Лусваргі тоді ще дуже активно топили російські федеральні телеканали, які розповідали, що від нього відмовляється навіть його ж країна Бразилія. Якраз консульство і посольство Бразилії відмовилися допомагати Лусваргі, хоча к ним обращався адвокат Рафаеля. А сам Рафаель, вже повторно знаходячись в українській в'язниці, почав раптом казати, що ті, хто воювали разом із ним за так звану Новоросію, за руський мір, насправді, справді виявились поганими людьми, бандитами та мародерами. На Донбасі був люди, які дуже погані люди. Я можу сказати без ніяких проблем Бабаєв, Луганськ. Він дуже погані людини був. Мародер, це бандит. Але навіть оці откровення не допомогли найманцю терористу, і його засудили знову на 13 років позбавлення волі. Бразильця Рафаела Лусваргі, який воював на боці бойовиків так званої ДНР, визнали винним у тероризмі. Рішення напередодні ухвалив Павлоградський суд. Сам обвинувачений терористом себе не вважає, зізнався лише в участі у незаконних збройних формуваннях. Та сидів Лусваргі недовго. Його обміняли наприкінці 2019 року. Ви маєте пам'ятати про той обмін, тому що тоді ще деякі проросійські колаборанти відмовлялись повертатись назад до російських окупантів. Я сказав вам, що я не перейду ту лінію. Дальше. Ви відмовляєтеся від участі в обміні? Після обміну Лусваргі повернувся назад до себе до Бразилії, і ось буквально вчора з'явилась прекрасна новина. Цього бразильського героя руского міра затримали у нього на батьківщині із великою партією наркотиків та патронами. Як повідомляють місцеві медіа, у Лусваргі вилучили 350 патронів, 25 кілограмів марихуани та кокаїн. Я завжди люблю Росію, його культуру, народ. Знаєте, чомусь російські телеканали, які раніше активно піарили та героїзували Лусваргі, холодно, не холодно, раптом про нього забули та не розповідають про нові пригоди борця за руський мір. Але про нього не забули ми із вами, а тому поширюйте цей випуск, щоб якомога більше людей побачило, ким є насправді розпіарене обличчя руского міра.